Відновлення співпраці з МВФ залежить від реалізації низки непопулярних реформ. Влада не поспішає їх втілювати, побоюючись втратити рейтинг серед електорату напередодні місцевих виборів. Ми бачимо, що МВФ дуже жорстко вимагає реалізації своїх рекомендацій. Що не завжди позитивно буде сприймати, реалізація яких не завжди буде позитивно, очевидно, сприйматися населенням України. Це стосується тієї ж саме пенсійної реформи. 1-2 місяці. Якщо протягом цього часу Міжнародний валютний фонд не дасть згоди на подальшу співпрацю з Україною, на думку експертів, друга хвиля кризи прийде у державу раніше, ніж прогнозують. Друга хвиля наступить швидше, ніж ми думаємо. Наступить вона не як причина вже, а просто того, що бізнес просто злякається вже остаточно, що в нас немає жодних перспектив. І це найжахливіше, і тому тут дійсно повинна і опозиція, і влада зайняти. Якщо вони не можуть зайняти в боротьбі за національні інтереси одну позицію, це погано. Наповнювати держбюджет за рахунок емісії національної валюти уряд не буде, запевнив віце-прем'єр Сергій Тігіпко. За його словами, незважаючи на дефіцит у 5,3%, владі вдається фінансувати державний кошторис та скорочувати заборгованість із соціальних виплат.